Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проєкт «Бийся як дівчина». В нашій студії голова правління громадської організації «Gender Stream» Ольга Полякова. Ольга Полякова, голова правління громадської організації «Gender Stream», учасниця робочої групи з розвитку протидії домашньому насильству та кібербезпеки для дітей та підлітків, провадила проєкти, які спрямовані на захист прав жінок. «Бийся як дівчина», інспектор ювенальної превенції, ком'юніті полісних Дніпро. Розвиває коаліцію ветеранок та волонтерок у Дніпропетровській області. Улюблена страва – смажений авокадо. Хобі – освіта. Життєве кредо – нічого для нас без нас. Олю, вітаю вас в нашій студії. Тож, ви загалом давно займаєтесь захистом жінок, ось такими проєктами, які направлені на захист, гендерними проєктами. Як взагалі, з чого все почалось? Мені здається, що це все почалось ще з дитинства, тому що я бачила, аналізувала, що у моєї родини були плани на мене, що я там о 20 років маю одружитися, о 22 народити і як всі в індустріальному місті, більшості піти працювати на завод. Але мені такий сценарій не дуже подобався. На той момент я просто не знала, що таке інтерсекційний фемінізм, що таке гендерна рівність, що таке гендерна політика. Взагалі дуже багато слів цих не знала. І, до речі, я думала, що фемінізм – це для якихось, ну, не дуже правильних жінок. А коли почала багато читати, тренуватися, їздити по світу, по Україні, я побачила, що є велика кількість сценаріїв, як можна себе розвивати, як можна прожити життя. І я думаю, що переломним моментом це був, звісно, 14-й рік, це Майдан. І після Майдану, після Революції Гідності почалася моя активна громадська позиція, точніше діяльність, через яку я висловлювала свою позицію. Я займалася аналізом різних політичних партій у нас в місті Дніпрі, їх діяльністю саме депутатів місцевих, але потім піднялося гендерне питання в партіях, і я пішла якось і в сектор безпеки гендерної політики в нашій області. Я знаю, що раніше ви взагалі працювали десь в банківській сфері. Приватбанку, так. Да. А потім вирішили піти взагалі в громадський сектор. Чому так сталося? Справа в тому, що якраз це ж знову про Революцію Гідності. Це той переломний момент, який показав мені, що не обов'язково працювати з 9 до 17 і, в принципі, не бути корисною для цієї держави, для цього міста. І коли був такий момент, коли мені, точніше не мені, а в нашому відділі запропонували підвищення, конкурс влаштували на заступницю директора. Я подала свою кандидатуру, конкурс був в березні, в квітні мені відмовили зі словами, з такими словами. Оль. У нашого колеги Юри народився син, тому йому потрібно, щоб він отримав цю посаду і отримав більшу зарплатню. Справа в тому, що цей пан не справлявся, і за 2 місяці, коли я звільнилася, мене дуже просили не покидати свою посаду, тому що я багато працювала і за нього, як то кажуть, і за себе, і за того парня. От. Але потім за 6 місяців цей відділ розпався. Я не знаю, чому. Може, тому що цей керівник не справився, не був компетентний. Тобто, знову в житті стикнулася з такими проявами, якимись стереотипами, да? Так, і людськими, і зрозуміла, що варто рухатись в іншому напрямку і, в принципі, розповідати справа людям, в тому, що у нас показувати, що є інший, да, світ. Справа в тому, що у нас в Україні не дуже підтримується питання прав людини, а прав жінок теж не, ну, підіймається, точніше, але насправді, в більшості, в інформаційному полі, ці питання дуже замовчувались, особливо в 2014-2015 році. І коли я для себе відкрила новий світ освіти, просвіти, то я
як природилася і прийняла для себе рішення, що я не хочу жити просто там звичайне сіре життя, офісним планктоном бути, але хочу робити зміни. А для того, щоб робити якісні зміни, потрібна освіта. Ну і, звісно, їздила на різні тренінги, і зараз ми проводимо ці тренінги у нас в Дніпрі та в області. Так, звісно, зараз дуже багато стереотипів. От нещодавно, до речі, в мене відбулася розмова з чоловіком, коли я сказала, говорити почали про фемінізм. Mm-hmm. І до мене звернулося, та ви що, фемінізм – це страшне щось. Mm-hmm. Тобто на моє, так би мовити, якісь пояснення, говорили, та ні, зовсім ні. А потім прозвучало, давай почитаємо у Вікіпедії. Я, чесно кажучи, теж здивувалась. Там чітко, ясно, все зрозуміло написано, нічого про те, чого боялися, нічого про там щось страшне, що жінки – це взагалі проти чоловіків чи ні. Про рівність. Так? Да. От як ви пояснюєте людям, що таке фемінізм і чому його не варто боятися? Ну, справа в тому, що фемінізм насправді та страшний. Страшний для патріархату, для системи патріархату, де жінка ставиться нижче за чоловіка. Справа в тому, що коли провадиться гендерна рівність, і це буде десь за 140 років, десь так у нас в Україні, коли буде, якщо ми будемо над цим працювати. Тобто ще 140 років да, треба. У нас там з вами ще роботи і роботи. Є різний фемінізм насправді. І фемінізм – це політичний рух за права жінок. Що таке для мене фемінізм, особисто для мене? Фемінізм – це свобода вибору. Тобто, якщо я хочу собі зробити діспорт або ботекс в губи, я його роблю, бо це мій вибір. Або якщо я хочу отримати водійські права, або я хочу отримати освіту, то це теж мій вибір. І це якраз про фемінізм. Це коли я обираю собі те, що я хочу. Я не чекаю, коли мені чоловік дасть гроші на манікюр. Я сама собі заробляю на манікюр гроші. Я не чекаю, поки мені хтось, не знаю, купить квартиру чи машину. Я беру і заробляю важко. Звісно, важко працювати. Важко працювати, коли є стереотипи. Але на сьогодні вже, ну… Руйнуємо потихеньку. Да. Але на сьогодні я впевнена, що мені тільки якась немісцева якась людина, яка не знає, чим я займаюся, зможе щось сказати з приводу «ти ж дівчинка, у тебе не вийде». Ось, мабуть, ваше життєве кредо «нічого для нас без нас» от також стосується саме жінок і їх проявів. Ну, це я можу на прикладів багато розповісти про чому саме таке кредо, тому що, наприклад, коли почався ковід, коли почався локдаун, карантинні обмежені дії, ми можемо побачити, як вийшли з ситуації пандемії країни, де очолюють президентки жінки, і як справляються країни, в яких президенти чоловіки. Так, про це багато почули. І я не хочу сказати, що жінки краще, а чоловіки гірше. Ні, просто у нас різний досвід, різна соціалізація. І немає ніяких міфічних інтуїцій тощо. Є просто досвід, освіта. Звісно, є якісь свої характерні характеристики, там, харизма тощо, вольове рішення, політичне рішення, прийняття. І ми бачимо, як в Україні, наприклад, під час пандемії, під час того, як розроблялися стратегії протидії COVID-19, то в більшості цих комісій чи робочих групах майже не були запрошені жінки. А ми знаємо, що майже 86% обслуговуючого медичного персоналу – це жінки. І саме жінки потрапляли в групу ризику, коли почалася ця пандемія. Саме жінки були на передовій боротьби з цією пандемією. Жінки військові, жінки з медичного персоналу, це сектору безпеки, поліцейські. І у цих жінок не було просто елементарних масок, не було елементарно просто навіть спирту або рукавичок. І це, звісно, питання, котре не підіймається при розрахуванні протидії різним пандеміям. Так, звісно, згодна з вами.
Я думаю, що в нас ще багато питань, хочеться всі їх затронути. Тож давайте про проєкт «Бийся як дівчина». Давайте. Це онлайн-медіа без штампів, як ви кажете, яке спрямоване на розв'язання проблем гендерно обумовленого насильства. Як взагалі ідея з'явилася і як виглядає це онлайн-медіа? Одразу розкажіть, а потім подивимось. Це інформаційна програма, така кампанія, яка транслюється більшості в інтернеті. Це на сторінці в Інстаграмі, так і називається «Бийся як дівчина», та на сторінці в Ютуб. Як виникла ідея? Знову повертаюся до питання пандемії. Виникла пандемія, більшість людей, жінок, дівчат, залишилися в закритому просторі. І проєкт «Бийся як дівчина» до того існував в офлайновому режимі. Ми надавали курси по самообороні, по фізичній самообороні, юридичні консультації. І саме тут у Дніпрі, так? Це було в Дніпрі, так. Да, і навіть у нас був досвід того, що ми літали в Тбілісі, це в Грузії, і там дівчат навчали саме, по-перше, курсом по самообороні «Бийся як дівчина», а по-друге, це у нас було... Ми передавали їм стратегію впровадження цих курсів і роботи з місцевою поліцією. Тобто, яким чином проєкт «Бийся як дівчина» може допомогти розвинутися в Грузії спільно в роботі громадськості та поліції в протидії домашньому насильству. Добре, давайте ми подивимось один з відеороликів, які розташовані у вас на онлайн-медіа, а потім ще поговоримо про цей проєкт. Щось мені підказує, що при зустрічі з нападником при моїй комплекції ефективніше буде тікати, ніж битися. Це в тому випадку, якщо зможеш вирватися. Захват за волосся – дуже ефективний прийом. По-перше, це нереально боляче. По-друге, я повністю контролюю тебе. Голова і корпус рухаються туди, куди я потягну. Можу намотати довге волосся на кулак, і вирватися буде дуже важко. Наступним кроком після того, як нападник хапає за волосся, позбавляючи тебе контролю та рівноваги, скоріш буде удар в обличчя чи голову. Саме тому критично важливо перехопити ініціативу та викрутитися. Що ти можеш зробити? Скільки мені часу потрібно, щоб схопити тебе за волосся? Секунда? У тебе не буде часу зорієнтуватися, перехопити мою руку. І вирвати волосся з неї не зможеш, це дуже боляче, а я сильніший. Тому одразу хапай руками мою руку та притискай до голови. Так ти захищаєш корені волосся і перехоплюєш ініціативу. Я хапаю тебе. І що роблю далі? Тягнеш на себе. Тобі потрібно рухатись в тому ж напрямку. У мене лише одна вільна рука, і ти можеш вдарити мене в пах. Від болю я можу відпустити волосся. Якщо не впевнена, що зможеш вдарити, крутись в різні боки. Намагайся підсісти під руку. Мені буде важко з тобою боротися. Якщо вдало підсісти та розвернутися обличчям до нападника, можна зламати йому руку. Коли хопають не за основу, а за кінці волосся або хвіст, можна дуже сильно смикнути, і ти втратиш рівновагу. Однак залишається більше простору між рукою та головою. Тобі простіше розвернутися та перехопити рукою своє волосся. Тоді, мабуть, краще не ходити з розпущеним волоссям. Які зачіски найбільш безпечні? Бажано, мабуть, гулька все ж таки. За гульку важче взятися. Треба її ще знайти. Вона займає невелику площу. Якщо волосся хаотичне, його легше контролювати. А як щодо шапки чи сховати волосся під одягом? Теоретично це має сенс. Але зірвати шапку – це секундна справа. Тож пильнуй. Якщо хтось скорочує дистанцію з тобою, навіть якщо людина робить це повільно та непомітно. Найкраще не дати схопити себе за волосся взагалі. Подбай про свою безпеку та запишись на курси самозахисту. Не залишай агресору жодного шансу. Ми подивилися ось цей кусочок відео, де можна побачити всі відео. І я знаю, що там блок є не лише по фізичній самообороні, а по інших темах. Розкажи. Да, справа в тому, що подивитись повністю можна на нашій сторінці в Інстаграмі. В Інстаграмі «Бийся як дівчина» та на сторінці в Ютубі. Також ви просто напишете «Бийся як дівчина». Тобто і дуже всі, просто. Да, ці відео всі є. Справа в тому, що коли почалась пандемія, більшість дівчат і жінок перейшли в замкнутий простір. І справа в тому, що домашнє насильство, воно збільшилось. За даними Національної поліції, за 2020 рік
приблизно на 72 тисячі більше викликів про домашнє насильство. Але це тільки викликів. Ми розуміємо, що це одна треть, за висновками експертів, що це одна треть того, що відбувається. Тобто не всі можуть взагалі зараз дзвонити, ідентифікувати, так? Да. І взагалі попросити про допомогу, мабуть, так. І справа в тому, що якраз наш проєкт націлений на тому, щоб коли всі залишилися вдома, то в більшості випадків люди починають чим займатися? Дивитися, що там в Інстаграмі, да? Чи в Тіктоці. Ми, до речі, теж в Тіктоці є. І ми вирішили, що дуже важливо зробити контент, який був важливий для цих дівчат і жінок. І ми зробили ці 15 відео. Це різні, це 15 відео, це три блоки. Це фізична самооборона, те, що ми так зараз бачили. Да, там таких 5 відеороликів. Там є поради різні, як правильно користуватись, наприклад, газовим балончиком, як правильно реагувати, якщо ви знаходитесь в темному провулку тощо. А також є блок юридичної самооборони. Ми там допомагаємо дівчатам правильно захищати свої права юридично. Також ми підіймаємо питання кібербезпеки саме в юридичному блоці. Чому? Тому що, знову, більшість людей залишилась в замкнутому просторі. І справа в тому, що збільшилось сексуальне приставання, харасмент саме в кіберпросторі, да, в цифровому просторі. Тому ми там є, у нас поради щодо того, як правильно себе захистити, якщо ви ведете якусь інтимну переписку, або хтось від вас вимагає інтимні фотографії. Якщо ви дійсно хочете це зробити, то ми радимо, як правильно це зробити, щоб потім ви не стали постраждалою або жертвою секстингу, де ваші фотографії можуть бути або відео розповсюджені по всьому інтернету, або навіть на якомусь там білборді може висіти ця фотографія. Також у нас є блок по сексуальній просвіті. Чому? Тому що це дуже важливий аспект, особливо для наших підлітків. Ми ж не будемо, не знаю, там говорити про те, що не існує секс у підлітків. Він є. Але наша мета – донести, як правильно це робити, як безпечно це робити, як захистити себе і свого партнера або партнерку. Дуже актуальні і важливі теми. Я сподіваюся, що ми зможемо більше розширятися, і ми якраз виходимо на TikTok, тому що коли я дивилася контент, який відбувається в TikTok, я перепрошую, але це просто таке, ну, я просто підбираю культурне слово. Але його, мабуть, не існує. Дуже низький рівень обізнаності в більшості контенту TikTok. Звісно, там є. Мені дуже подобається, як є хлопець, який популяризує українську мову. Мені подобається наш проєкт. Вися, тобто як дівчина. Проєкти, да. І справа в тому, що дуже важливо якраз вкинутися в цю цільову аудиторію, достучатися до неї. І насправді, коли ми заходили саме в TikTok, я більш за все я переживала, коли ми зайшли в TikTok, тому що там ще молодша аудиторія, ніж в Інстаграмі. І Таню, і в мене зараз аж мурашки, і там стільки класних слів подяки від дівчат-підлітків, які: «А, я не знала, а це клас, а це я відправила це подружці». Навіть хлопці пишуть: «Оце там годний контент, ну ми там і для хлопців також даємо поради». Тобто, ну, у нас дуже важливий момент нашої діяльності, нашої організації – це не тільки направлення на захист прав жінок, це і говорити з чоловіками, хлопцями про те, що у вас є великий спектр емоцій, і агресія – це не єдина емоція, яку ви можете проявляти на людях. Тому що що ми бачимо? Що в більшості хлопцям не плач, не ний, того не роби, а потім ми бачимо, що у нас в 45+ хлопці виросли, стали чоловіками, чоловіки багато п'ють. Тому що не тому, що вони погані, а тому, що соціум на них так тисне, що 45 в нього немає там крутої вілли, класної тачки і безліч коханок, і при тому він дуже порядний сім'янин. Ну, при тому стереотипи кажуть інше, і коли він їх чує, то потім розпач впадає. Впадає в розпач. Чому у нас чоловіки менше живуть за жінок? Це тому, що у нас чоловіки поставлені в ризиковану поведінку. Тобто самого дитинства чоловіків не шкодують. Чому жінкам нельзя в шахти не пускають, не пускали, а чоловікам можна? Тому що в Радянському Союзі
людська праця, вона була дешевша за технічну працю, і тому це не було ніякої цінності життя. Але жінки в шахті при Радянському Союзі теж працювали, але неофіційно. Оль, дуже важливий проєкт. Дякую. Та думаю, варто ще, от у нас є час, поговорити про новий проєкт зараз, який запускається. Ви разом з жінками-ветеранками, військовослужбовицями зараз готуєте проєкт, ось таку коаліцію ветеранок. Так? Я не знаю, як вірно він називається, про їх потреби. І взагалі для того, щоб привернути увагу, якось почати вирішувати ось ці потреби. Проблеми. Розкажіть про нього. Да, ну, робоча назва – коаліція ветеранок та волонтерок. У нас є сторінка в Інстаграм, перепрошую, в Фейсбуці. Ми там збираємо інформацію, яка стосується прав жінок військових, або ми там надаємо інформацію, коли ми зустрічаємось, про що ми говоримо, або, наприклад, про етери, да, от цей етер, можливо, ми запустимо туди, тому що це якраз теж про питання ветеранок. Справа в тому, що у нас вже 7-й рік війни, і у нас відсутня кваліфікована допомога, в принципі, військовим, психологічно особливо. І дуже багато військових, які були саме в гарячих точках, як і жінок, так і чоловіків, на жаль, мають ПТСР. Це посттравматичний синдром. І з цим дуже важко. В принципі, у нас півкраїни з ПТСР. Я вам так скажу, навіть ті, хто не були там, в гарячих точках. Але немає систематичної психологічної підтримки. Як для ветеранів, так і для ветеранок. Жінки-ветеранки, як і чоловіки-ветерани, мають особливі потреби. Тому що, наприклад, не прийнято говорити у військових, що жінки мають гінекологічні проблеми після того, як вони сиділи в окопах. І вони, а у чоловіків дуже багато проблем зі спиною. Ну, у жінок теж. Але хто буде говорити про питання, медичне питання для жінок, і їм соромно про це говорити. А наша задача коаліції – ці питання підіймати, тобто ми зібрали потреби, до речі, там з цим питанням займалася коаліція Дніпро 1325, яка займається питанням впровадження обласного плану дій. Це план дій, який дуже важливий для регіонів, які знаходяться в постконфліктному середовищі. А ми, в принципі, не в постконфліктному, ми і в конфліктному середовищі знаходимося, в військовому стані. Ну, майже стані, окей. Ну, я маю на увазі, що у нас дуже багато… Під час російсько-української війни все одно вона триває. Так, я маю на увазі, що у нас є свої потреби, у дівчат особливо. І справа в тому, що в більшості дівчата, коли повертаються, особливо після військових дій, не просто там відсиділися, да? А саме після військових дій, і в більшості дівчата вже не хочуть займатися тим, чим вони займалися. Вони, мабуть, стають іншими після того досвіду. Вони потребують перекваліфікації професійної. А немає особливих курсів для дівчат, тому що це, що я бачу, все спрямовано на чоловіків, тому що дівчата, коли повертаються, у них подвійна робота, тому що на них ще накладається така робота, як бути мамою. Тому що бути мамою – це величезний ресурс. І коли проводяться якісь курси там, по IT-технологіям тощо, то жінкам військовим неможливо прийти на ці курси. Чому? Тому що не робляться спеціальні умови для того, щоб якщо вона приходить, то неповнолітня дитина може окремо сидіти в іншій кімнаті, займатися з викладачем, з викладачкою. І це дуже важливо, тому що, в принципі, жіноча соціалізація – це дуже важливий аспект, яку чоловіки не мають. І вони чоловіки непогані, тому що вони там не кличуть жінок. Вони просто не знають, як правильно працювати. А коли ми запрошуємо жінок, то нам потрібно більше працювати. Тому що треба подумати про те, що, мабуть, точно треба створити правильні умови для того, щоб жінки військові отримували додаткову освіту, щоб вони далі соціалізувалися, солідаризувалися в наше суспільство. Так, і адаптувалися. Я, до речі, розмовляла з Дар'єю Андрусенко-Якутюк тут в студії. Вона теж говорить,
говорила і наголошувала про те, що є якісь там курси, але вони з 9 до 6 кожен день, а де можна і як можна це зміщувати з тим, що в неї маленький син. І це неможливо. Ну, звісно, да. Справа в тому, що я займаюся гендерною політикою, і гендерна політика – це такий, скажімо, підхід, в який враховують дуже різні групи людей. І ось якраз коли робляться проєкти ради проєктів, то ми бачимо для галочки, да, от зробили, от вам курси. Ви ж самі не хотіли ходити на ці курси? Ні. Якщо ви створюєте курси освіти, просвіти, то треба враховувати потреби тих людей і можливості тих людей, для яких ви створюєте цей проєкт. Тому дуже важливо, коли ви створюєте якийсь проєкт, якісь надаєте курси, дуже важливо зсередини дивитися на те, яким чином цей ваш продукт, навіть той проєкт чи курси, як буде цільова аудиторія на це реагувати. Це дуже важливий момент. До речі, Дар'я розповідала, і взагалі є така статистика, що досить багато в нашій області, в Дніпропетровській, саме ветеранок або військовослужбовець, і, мабуть, набагато більше, ніж в інших областях. Ну, ми третя область по кількості жінок-ветеранок, але я вам Таню скажу, що у нас, на жаль, немає офіційної статистики в Дніпропетровській області по ветеранкам. У нас взагалі відсутня нормальна цифрова єдина база, в якій буде створена, там, наприклад, ветеранка, в якому місті вона живе, чи скільки в неї є повнолітніх, неповнолітніх дітей, чи є в неї якісь пільги, чи немає, чи має вона інвалідність якої групи, тощо. Цього хоча дуже немає. Дивно навіть, для того, щоб статистику ось таку розробити, щоб виявити потреби, тобто треба знати, насправді, це не важкий момент. Ми зараз якраз ми знали, що цього немає, але ми зробили офіційний лист до державної інституції. Вони нам відповіли, що шановна громадська організація, перепрошую, але в нас такого немає. Я кажу, добре, я знаю, тому ми будемо якраз одна з активностей для коаліції ветеранок – це створити цю єдину цифрову базу. Там, насправді, дуже крутих навичок не потрібно. Треба розбиратися, як зробити табличку в Excel, треба зібрати всі дані, помістити їх, все зберегти. Там є таке сейф зберегти, все. І є цифрова база. І ви знаєте, в якому місті у вас ветеранка, що вона потребує, які пільги створити. Тобто треба зайнятися цим. Знаю, що сьогодні у вас планується досить важлива зустріч з міністеркою, яка приїхала в Дніпро. З пані Юлією, да. Тож, що плануєте? Плануєте презентувати цей проєкт і попросити підтримки? Чи... Нам, нашій країні, дуже повезло, що у нас є міністерка у справах ветеранів, пані генералка Юлія Лапутіна, яка ще має освіту психолога, ну, тобто психологічну освіту. Що ця жінка професійна і вона на своєму місці. Звісно, ми презентуємо свій проєкт, ми запросили ветеранок, ми розкажемо про потреби і будемо говорити про можливості розвиватися. Тому що, знову повернуся до питання національного плану дій 13-25 «Жінки, мир, безпека». Наша країна зобов'язана це робити і треба робити не зверху, а знизу. Тобто, щоб вони чули і розуміли потреби ветеранок тут на місці. Ми з дівчатами вчора списувалися, і я кожній кажу, так, підготуйте тезисно все, що ви хочете донести до пані міністерки. Окей, добре, все зробили, понаписували. Кожна ветеранка. Є питання, які будуть спільні, які об'єднують, там питання про дітей особливо, питання пільг, питання психологічної допомоги, медичної допомоги. Ось, а є якісь індивідуальні питання, і це у нас буде за півгодинки вже ми почнемо. Олю, дякую дуже, що встигли до нас прийти. Дякую за запрошення. Бажаю успіхів в реалізації дуже важливих проєктів. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.